Доброго дня, шановні глядачі. Щороку ми збираємося в довгоочікувану відпустку. І щоб ця відпустка не перетворилася на жах, хочеться обговорити деякі аспекти щодо укладання туристичного договору. Перша порада – це необхідно намагатися не звертати увагу на саму фірму, щоб вона не була одноденкою. Щоб це перевірити, є відкриті реєстри юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, де мають бути зареєстровані такі туристичні фірми, оскільки вони є юридичними особами. Також інша порада – це необхідно звертатися завжди за відгуками самих туристів, які вже відпочивали та користувалися послугами певних туристичних фірм і обирати фірму вже за відгуками. Наступна порада, коли ви вже опинилися в офісі певної туристичної фірми, необхідно задавати якомога більше питань туристичному агенту і звертати увагу на відповіді вказаного агента, деталізувати умови договору ще до укладення його письмово, обговорити всі аспекти, всі побажання і потім вже приймати рішення. Звертайте увагу, будь ласка, коли будете укладати письмовий договір про надання туристичних послуг, що існують певні умови цього договору. Вони є прописані у Законі України про туризм та мають вичерпний перелік. Така умова, як строки приїзду до місця відпочинку, строки від'їзду, умови перевезення, тобто клас самого перельоту чи переїзду, також умови харчування, умови страховки. Після того, як ви уклали письмовий договір, ви маєте його оплатити згідно умов договору та екземпляр договору із квитанцією, відповідно, взяти собі. І вже відповідно цього договору ви можете планувати свій відпочинок, де прописані всі його умови. Бажаю всім приємної відпустки, а зі знанням закону вона буде ще й безпечною.